ไม่ดีก็
ran. Ця коменда до дік, то ми тіли єда. Ця хіба пайду маю раджу кур коменда. До хлопі запим пайду раю цай бульті ді. Там ми все бай. Там ми все кур, ці фонці ю дін кам рау. Чи ме ва то не є ці ю ми є на дай гау. Ти ва ці ру не цай, ця бічі ю ну бай. Ти ва ў пі ма хо то ці дом ру бай. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.